Жителі п'ятиповерхівки у центрі Запоріжжя розповідають про два потужні вибухи близько 2 години ночі. Спочатку сирена була, потім вже почали два вибухи рядом. Трошки волною внесло. Виходжу на вулицю, тут дим весь, почали згорітися. Все. А люди? Люди, багато людей вибігало, некоторих спасли людей. Я не знаю тут ні людей, нікого, ви бачите ситуацію. Просто трагедія страшна. Від прямого удару вщент зруйновано другий під'їзд. В інших оселях вибиті вікна і розбиті балкони. Житель 4-го під'їзду Хасан показує розбиту машину. Каже, його родина дивом врятувалася, а тепер терміново виїжджатимуть із міста. У нас вікна все вилетіло. І слава Богу, це время ми ще не вийшли в коридор. Ми вийшли в общий коридор, нам б'ють і двері, тобто вікна на нас попали. Просто 10 секунд нас спасли. Виїжджатиме з міста і жителька 6-го під'їзду Наталія. Реально, це невозможно, це безумие. Я не знаю, де жити. Зранку на місці обстрілу рятувальники гасили пожежу і розбирали завали. Правоохоронці фіксували наслідки нічної атаки. Місцеві ремонтували вікна і прибирали територію. Мені зателефонували зранку, що попала ракета в будинок на крило. Людина, он, Хасан. Я йому робила тут колись ремонт в цій квартирі на 5-му поверсі. Попросив, щоб вікна вибило, треба зробити. Я взяла інструмент, приїхала. А ви вмієте ремонтувати я вікна? Я будівельник, 30 років маю стажу. Одна з ракет влучила у двір між дитячим садочком, готелем та п'ятиповерховим будинком. Дитсадок зруйнований вщент. У будинках напроти вибиті вікна і пошкоджені балкони. Одразу після вибуху налякані люди повибігали на вулицю, розповів місцевий житель Михайло. Дивимося, забору немає, машин немає, все побите, дим іде, а все такі справи. Люди ми цілі? Ми зайшли у підвал. Сховалися у підвалі? Всі люди цілі. Третя ракета класу С-300 влучила поблизу центральної площі Запоріжжя. На узбіччі проспекту утворилась вирва. Ударною хвилею вибило вікна в адміністративних будівлях. Ужас, ну що я можу сказати? Ну які у мене можуть бути впечатлення? Тут тільки одні емоції і все. Більше нічого. Наразі пошуково-рятувальні роботи у місцях обстрілів тривають. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.